Вітаю, друзі. Знаєте, є така стара приказка: чим більше я дізнаюсь про людей, тим більше починаю любити собак або краще до них ставитись. От тут той самий випадок, тому що коли я дізнаюся більше про правопохоронців України, то більше починаю з повагою ставитись до вігілантів, хоча завжди вважав їх не найкращим шляхом і хибним шляхом для людства. Але зараз я, мабуть, вперше погоджуюсь, що це може стати єдиним шляхом для вирішення проблем України. Мені страшно це визнавати, і я би не хотів, щоб так сталося. Але якщо вони не можуть схаменутися самі і бджоли проти меду не воюють, а правопохоронці проти себе не хочуть воювати, то тут варто звернути увагу на все, що відбувається. Я подивився розслідування Бігус.Інфо про очільника Закарпатського БЕБ, Бюро економічної безпеки, пана Калугіна, його дружину і їх маленьку бізнес-імперію. А там спа-центр, мережа АЗС, готельний комплекс, будинки, земля, козин. Ну, все як завжди. Найцікавіше, що бізнес-кар'єра його дружини почалася тоді, коли почалась бізнес-кар'єра пана Калугіна в БЕПі. Найцікавіше, у них все красиве, в них все причесано, занищені ціни, ну все як завжди. Тому всі розуміють, що це, але дуже важко буде все це доводити. І от я про що думаю. Я раджу всім подивитися цей випуск. Не пошкодуєте, відверто окремо раджу подивитися цей випуск новому очільнику БЕП, пану Олександру Цивінському, тим більше, що ми допомагали йому перемогти офіс і очолити цей орган. Так от, я вважаю, що взагалі це дуже цікавий зріз того, що відбувається. Бо та людина, от Калугін, це тільки окремий елемент загального пазлу. Загального. Бо в цьому пазлі і СБУ, і БЕП, і ДБР, і судді, і митниця, і податківці, і працівники ВЛК, і працівники ТЦК, та всі, от всі, хто може дорватися більш-менш до бюджетних якихось посад, які дають гроші, перетворюються на якусь незрозумілість, яка починає грабувати країну як не в собі. Я, до речі, після цього відео прийшов до висновку, що якщо повернути до бюджету держави, України, всі гроші, які туди не надійшли за всі ці роки, і потрапили до кишень прокурорів, мінтів, співробітників СБУ, БЕП, ДБР, суддів, працівників митниці, податківців, знову ж ВЛК, МСЕК, Крупа і всіх інших представників правоохоронних органів, то з великою вірогідністю ми не лише зможемо повністю повернути всі борги держави і розрахуватися з нашими кредиторами, а ще й залишиться грошей, щоб, якщо не Гренландію купити, то щоб вирішити багато внутрішніх проблем. Це не перебільшення, це не жарт, це факт. Взагалі у нас відверто дуже багата держава. Всі 40 країну грабують по максимуму, а гроші з бюджету міндічать і баканять без зупинки. І остаточно розкрасти все одно не можуть. Мені колись Йоханнес Керн, генерал естонської армії, мій близький друг і колега, тому що він був керівником групи дружби, міжпарламентської дружби Естонія-Україна, а я був керівником міжпарламентської дружби Україна-Естонія. Він мені казав, що якщо би так грабували в Естонії, як грабують в Україні, від держави нічого б не залишилося. А у нас все одне ми стоїмо. Це не тому, що запас міцності такий, це тому, що дійсно дуже багата країна. Хоча не впевнений, що завдяки зусиллям Зеленського вона залишиться такою, але ми ж бачимо, хто прийшов: Зеленський, Міндіч, Баканов, Шурма, Чернишов, Саша Трухін та всі. Там може далі перелік величезний, і кожен з них, хто отримав вже підозру в корупцію або отримує на днях, в будь-якому випадку приклався до того, щоб, як там казав Юрченко, народний депутат «Слуги народу», я теж хочу свій шмат пирога. Так от він приклався до того, щоб цей шмат забрати. Так от, я можу сказати тільки одне. Від розуміння того, що відбувається, мені стає дуже сумно. Я відверто кажу, і важко не впасти в депресію від думки, що цей треш завжди, ще раз кажу, завжди влаштовував багатьох з влади, не всіх, але переважну кількість, і велику частину народу. Це такий паритет. Ми ж заважаємо вам красти, ви не вимагаєте від нас платити податки. Це треба змінювати. Але
Я поясню, що може статися, якщо це не виправити. До речі, щоб ви розуміли, це не лише про Калугіна. Я от подивився, наприклад, родич керівника судових експертиз при Мін'юсті, пана Андрія Ставицького, людини Наумова, якого Наумов поставив на цю посаду. І про це розповідав Ваганян у мене в ефірі. Людину, до якої є багато запитань, вибачте. Так от, його родина за останні 3 роки тільки майна накупила на $1 мільйон. Це теж розслідування Бігус.Інфо. Є інше, те, що там стала власницею котеджу в Ужгороді, мати квартира в віп-новобудові, батька автівки Крузака, Тойоти Крузака, як завжди. Те, що Савицький декларував 1,2 мільйона доходу на рік, це пояснив активи, збагачення і накопичення і заробітки є на держслужбі. Зрозуміло, не ті гроші. Але дивлячись, як всі вони стають багатше, українці бідніше, стає тільки одне запитання: як це виправити? І тут є 2 варіанти. 2, інших немає. Або ситуація виправляється завдяки закону, або завдяки вігілантам. Я розумію, що переважна більшість українців навіть не знає, хто це, я поясню. До речі, всі супергерої, кого ви знаєте, від Спайдермена до Залізної людини, від, не знаю, Зеленої стріли до Карателя, всі вони вігіланти. Вони наводять порядок і повертають справедливість в обхід закону. На жаль, вони з'являються тоді, коли закон не хоче бути виконаний людьми, які поставлені для цього, владою. І от це найстрашніша ситуація. Як визначає це наука? Що вігіланти – це особистості або група, метою яких є переслідування осіб, обвинувачуваних у справжніх чи вигаданих злочинах, що не отримали заслуженого покарання в обхід правових процедур. Це те саме наш випадок. Хоча їх жертвами вігілантів нерідко ставали, до речі, і справжні злочинці, але вігіланти можуть мати власну уяву про те, що називається злочином. Якщо сьогодні вігілант карає справжнього злочинця, який сидів на митниці, в БЕБі, ДБР, в СБУ, де завгодно і крав гроші, то завтра він може просто покарати того, хто йому не сподобався, або, на його думку, чимось провинився. І це, до речі, може бути і чесний бізнесмен, і взагалі роботяга, але в той момент вігілант може так подумати. Чому я кажу про таку загрозу? По-перше, це вігіланти – це не тільки окремі люди, це і групи, і окремі громадяни, які допомагали, наприклад, в переслідуванні злочинців і які влаштовують самосуд. Кажу відверто. Більше того, з точки зору закону, вігіланти самі порушники і злочинці. Найвідоміше повстання вігілантів було, якщо не помиляюсь, Сан-Франциско ще в 19 сторіччі, але, щоб ви розуміли, навіть армію вимушені були в Сполучених Штатах використовувати для того, щоб подолати вігілантів. А почалося з того, що суддя прийняв рішення незаконне. Його втратили. А далі вже зупинитися неможливо було. До чого я це згадую? До речі, Рембо – це теж вігілант. Бо він зіткнувся з свавіллям і вирішив навести лад. Проблема в тому, що всі вігіланти наводять лад на свій розсуд, без повноважень, без закону, навіть не використовуючи жодну норму. І чим це загрожує? Це загрожує, що країна може перетворитися на Сомалі. Бо саме там так і відбувалося. Самосуд на самосуді, суди Лінча і все інше. Я розумію цю загрозу для країни, але я бачу, що коли люди повернуться з війни і побачать, що відбувається, мене відверто жахає, наскільки буде популярна ідея вігілантів і взагалі цього руху серед тих, хто повернеться. Тому от дуже хотів би зробити велику пораду. Схаменіться. Бо якщо ви це не зробите самостійно, вам це допоможуть. Але найстрашніше, що це може зруйнувати остаточно державу Україна. Це страшно. Не програти в остаточно війні, не втратити державність і незалежність, але програти через власних внутрішніх корупціонерів, хабарників, злочинців і всієї мерзоти, яка, сидячи на держслужбі, краде. Не всі держслужбовці крадуть, але всі корупціонери – держслужбовці, до речі. Тому робіть висновки. І ще один момент.
Не мовчіть. Повірте, кожен раз, коли ви не мовчите і не хочете замінити собою того, хто краде, а хочете його покарати, ви змінюєте ситуацію на краще. Змінюйте, бо слова мораль і принципи не повинні залишатися порожнім звуком для українців. Треба щось змінювати, бо інакше не зрозуміло, що ми будуємо. То 100% не європейську країну. А нам потрібно, щоб Україна остаточно стала європейською. Для цього багато що треба зробити. І подолати оцю неймовірну хвилю корупції, яка стала базовим стандартом для Зеленського і його оточення. Це дійсно проблема, і її треба вирішувати. Допомагайте вирішувати, приєднуйтесь, і все буде Україна. Але не забувайте також підтримувати канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео, підпишіться і напишіть в коментарях не тільки, що ви думаєте, а звідки ви дивитесь. Але головне, підтримуйте ЗСУ. Бо важливо, щоб країна вистояла. А ЗСУ – це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнє, України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.